Інгульський район Миколаєва. Це все, що залишилося від житлового багатоквартирного будинку. Вночі 22 березня о 22:50 під час бомбардування міста російськими військами сюди влучив касетний снаряд. Мешканка цього багатоквартирного будинку Ганна Мороз тієї ночі була в квартирі одна. Спала. Її квартира розташована на другому поверсі, під'їзду, який не постраждав. А ось сусідній знищено вщент. Жінка говорить, сильний гуркіт налякав її. Вначалі були звичайні приглушені вистріли, і потім, я так розумію, точечний удар конкретно по нашому дому. Жуткий взрив, стекла і так далі. Страшно. В будинку 18 квартир, 4 зруйновані, є загиблі, говорить Іляна Пацюк, речниця головного управління ДСНС у Миколаївській області. Рятувальники 2-ї, 4-ї державних пожежно-рятувальних частин 2-го пожежно-рятувального загону прибули на місце під час гасіння пожежі та розбору завалів, виявили тіла двох загиблих жінок. Дві сім'ї, в кожній це двоє дітей. Ну, слава Богу, що вже були у родителі. Вторая сім'я була в бомбоубежищі, чисто, ну, повезло. А дві квартири – одинокі пожилі жінки. От вони, к сожалению, пострадали зовсім, зі смертельним ісходом. Наступного дня на руїнах будинку знову виникла пожежа. Рятівники й досі ліквідують займання. Вчора ночі, да, почався пожар. Ну, вот, мы вышли на улицу, получили, во дворе были, начало чуть-чуть тлеть, я начала звонить в 101, они заявку приняли, где-то минут через 10 началась тревога, пожарные мы ждали больше часа. Когда начало только чуть тлеть, когда начался очень сильный пожар, и оно пошло, получается, вот это вот все, начало гореть здесь, мы начали переживать за дом, потому что начали лететь куски в дом. Друзья скинули номер телефона, какие-то мобильные, мы начали звонить во все службы, и тогда уже. Зараз усі мешканці будинку відселені. На даний час з комунальниками проводяться роботи щодо ліквідації завалів. Усіх мешканців будинку було запропоновано тимчасово відселитися до гуртожитків міста, але це на вибір. Якщо у мешканців є родичі, вони можуть поїхати до родичів. Після того, як розберуть всі завали, найближчим часом буде вирішено, що робити з цим будинком. Робота рятівників була ускладнена ліквідацією нерозірвавшихся касетних елементів РЦЗО. Ольга Руда, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.